Трошки про економіку глибше поговоримо з Олегом Пензеним, членом економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго дня, раді вітати на четвертому. Я також дуже радий вас бачити. А ми от зараз до тарифів перейшли, але починали з повідомлення про 2,7 мільярди від МВФ в якості безповоротної, безоплатної допомоги, яку от обгорнули в таку обгортку, вибачте за тавтологію, подарунку до Дня Незалежності України. Транш надійде 23-24 серпня. Звичайно, українську владу це дуже тішить. Але президент так от зазначив у своїй відповіді пані Георгієвій, він сказав, що це гарний подарунок до 30-річчя, який допоможе стимулювати економіку і подолати наслідки коронакризи. Чи є розуміння, пане Олеже, у вас, якщо влада просто покладе ці гроші до держскарбниці, десь покриє держбюджет, чи буде це стимулюванням економіки і подоланням наслідків коронакризи? Чи президент, говорячи такі речі, по суті, десь зобов'язався, може, на конкретні проекти десь направити? Ну, по-перше, це є рішення Ради директорів Міжнародного валютного фонду по відношенню до всіх членів, учасників Міжнародного валютного фонду поза будь-яких умов і вимог задля подолання наслідків коронавірусу. Тобто всі країни отримують у відповідності до своєї дольової участі певні кошти. Власне, це не кошти, це просто збільшується рахунок України або інших країн Міжнародному валютному фонду в спеціальних правах запозичення, які потім можна поміняти на будь-які валюти або розрахуватися за рахунок тих грошей по боргах з Міжнародним валютним фондом. Тобто це є безповоротна, дійсно, ви правильно сказали, фінансова допомога для всіх країн, учасників Міжнародного валютного фонду. Жодного відношення до програми стендбай, в якій ми зараз знаходимося, це немає. Тобто це є просто добра ідея, добра дія зі сторони Міжнародного валютного фонду по відношенню до своїх учасників. Так просто вийшло, що це, власне, в кінці серпня приходить, і ми чомусь говоримо, що це до нашої з вами, до Дня Незалежності. Це просто так співпало. А що стосується подальшого використання цих грошей, гроші приходять в державний бюджет. Це не ті гроші, що йдуть в валютні резерви Національного банку України. Це прямі гроші в державний бюджет. І вони будуть використані в відповідності до розпису державного бюджету. Тому що вже сьогодні ми маємо ознаки того, що на єдиному казначейському рахунку не вистачає грошей. І по результатах, власне, інформації, які є від Рахункової палати, від Держказначейства, в липні місяці шановний уряд взяв бюджетну позику на 12 мільярдів гривень в державного казначейства, тому що немає грошей фінансувати незахищені статті. Зараз ці гроші підставлять плече і під виконання наших зобов'язань в вересні місяці 1 200 мільйонів доларів маємо віддати. І під фінансування незахищених статей державного бюджету відповідності до розпису державного бюджету. Так що в даній ситуації якихось там спеціальних напрямків чи якихось там спеціальних програм не буде. Це буде просто виконання вимог норм державного бюджету, який був прийнятий минулого року Верховною Радою. Я вже порахував, якщо по курсу 27, то там десь приблизно до 73 мільярдів гривень. Це безумовно не закриє весь наш велетенський розрив в держбюджеті на цей рік. Але в цілому, наскільки це може стати тим трампліном, який дозволить владі проскочити до кінця року на позитивних тонах, без розривів серйозних, без такої кризи, про яку ви от говорили до цього. І хотів би ще тут в цьому ж такій контексті запитати, а чи не є от така допомога від МВФ своєрідним пасом українській владі і відтермінуванням реформ, відтермінуванням просування, яке застигло по програмі «Стендбай»? Бо якби не було цих грошей, ми б були змушені десь реформуватись далі, виконувати зобов'язання, аби поновити програму, яка там не в таких обсягах великих, звичайно, але все ж таки є. Значить, давайте так, ще раз. Жодного відношення до діючої програми, до меморандуму, до наших зобов'язань з Міжнародним валютним фондом ті гроші не мають. Ті гроші – це є в межах дольової участі всіх країн-учасників Міжнародного валютного фонду розподілені. Їх розподілено більше 358 мільярдів СДРів по різних країнах. Українська квота – 2,7 мільярда доларів.
Тобто жодного відношення до якихось додаткових зобов'язань це не має. Тобто давайте ми чітко це з'ясуємо. І будь-яких прив'язок до зобов'язань, до розмов, МВФ просто надав ті гроші для того, щоб дати країнам можливість ефективніше і швидше виходити із кризи, яка сьогодні є. Все. Тобто не треба шукати якихось додаткових моментів. А що стосується успіху України щодо закінчення цього року, то давайте ми з вами згадаємо листопад минулого року. Пам'ятаєте? В листопаді минулого року державне казначейство припинило фінансування незахищених статей, тому що не було кешфлоу, не було фізичних грошей на єдиному казначейському рахунку. І тоді нам єдине, що допомогло, це 600 мільйонів доларів, 600 мільйонів євро, які надав Євросоюз. Цього року ми без тих 2,5 мільярдів, 2,7 мільярдів також би мали такі проблеми, ми їх вже маємо. Так що по великому рахунку це надзвичайно велика допомога, власне, в межах тих процесів, що є в Україні. Але ще раз повторюю, жодного відношення успіху економічної, в економічній царині діючої влади це не має значення. Тобто це є просто допомога МВФ всім країнам-учасникам. Все. Пане Олеже, на сам кінець про інфляцію трошки хотіла вас ще запитати. Пишуть, що розглядається рішення про ще одне підняття облікової ставки Національним банком. І говорять про те, що інфляція, так видається, погрожує вийти з-під контролю Кабінету міністрів до кінця року. Яким вам бачиться реальний прогноз і наскільки ви бачите правильним реагування Нацбанку і уряду на цей рівень, який росте і підвищується, і вже там видається, що до 10% до кінця року прогнозують? Ну, дивіться, вже 9,5%. В бюджеті 8, я абсолютно впевнений, що до кінця року буде двозначна цифра. Абсолютно впевнений. Я по інфляції. На сьогоднішній момент позиція уряду і Національного банку щодо підняття ставки рефінансування відрізняється. Тобто уряд вважає, що не було підстав для збільшення ставки рефінансування. Чому це настільки важливо? Коли ви піднімаєте ставку рефінансування, ви автоматично робите дорожчим комерційний кредит. На сьогоднішній момент в межах діючої програми 5-7-9 чи дешевої іпотеки уряд взяв на себе зобов'язання перекривати різницю між ставкою фіксованою і ставкою ринку. Тобто будь-яке підняття ставки рефінансування збільшує видатки з державного бюджету. Це раз. По-друге, збільшуючи ставку рефінансування, автоматично уряд вимушений, виходячи з ринкових умов, збільшувати відсоток запозичення по державних облігаціях. Тобто ми однозначно з вами будемо мати збільшення зацікавлення іноземних спекулянтів в покупці облігацій, тому що росте їх дохідність. Як наслідок зросте видатки державного бюджету на обслуговування державного боргу. І ми з вами побачимо і подальше укріплення гривні без будь-якого серйозного підґрунтя росту української економіки, тому що будуть просто приходити більше іноземців продавати валюту на українському валютному ринку. Тобто це буде знову синдром пана Смолія з тими проблемами, які ми були тоді, коли пан Смолій пішов. Пам'ятаєте, тоді в нас в бюджеті було 29,6 середньорічний курс, а фактичний курс був нижче 24. Так що і величезні проблеми з непоступленням податку на додану вартість по імпорту і по величезних боргах по запозиченнях, все це було вкупі, власне, тої політики. Зараз ми знову йдемо цим шляхом. І це, безперечно, викликає певне незадоволення зі сторони уряду по відношенню до тих дій, які сьогодні діє Національний банк. Але Національний банк є незалежною структурою, він вправі приймати ті рішення, і він може не кореспондувати їх з рішеннями уряду. Так що, власне, це ситуація ми бачимо. А то, що воно однозначно не йде на користь українській економіці, це 100%. Тому що по великому рахунку, так, ми розуміємо, чим дорожчий кредит, тим важче його взяти. Разом з тим, в контексті оцих ваших слів, особливими контекстами обростають чутки про можливе звільнення пана Шевченка з посади голови Нацбанку. Про це окремо, мабуть, потрібно говорити. Дякуємо, Олеже, вам за включення. Спасибі за те, що включилися і прокоментували. Олег Пензан, член економічно-дискусійного клубу, був з нами.